Житель Ужгорода, який вже відсидів за шахрайство в інтернеті, знову попався на злочині. Його затримали в ході загальнодержавної спецоперації «Трікстер». Її поліція проводила впродовж місяця з 30 жовтня до 30 листопада. Правоохоронці виявляли зловмисників, які виманювали гроші за допомогою мобільного зв'язку та у інтернеті. Цього разу він налагодив за допомогою інтернет-мережі продаж неіснуючих товарів, видурюючи таким чином гроші від довірливих покупців. Зокрема, одна з його жертв таким чином втратила, це житель іншої області, втратила 8 тисяч гривень. Під час спецоперації працівники поліції затримали також жителів Мукачева та Міжгір'я. За цими фактами вже відкриті кримінальні провадження. За інкримінованими статтями шахраям може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Загалом в Україні за рік правоохоронці затримали 40 шахраїв, які орудували в мережі та присвоювали кошти за вже відомими схемами. В основному під виглядом порятунку з тюрми ваш син затриманий за скоєння злочину, потрібні гроші, ну це стара схема. І інша схема – це отримання неіснуючих виграшів на машини. Ви виграли автомобіль, треба заплатити там страховку 1%, 2%. Наразі слідчі дії з протидії кіберзлочинності тривають, адже після виявлених фактів звернень громадян з подібними скаргами суттєво поменшало.